Скандал навколо конкурсу на посади суддів Верховного суду України. Громадські активісти та юристи звинуватили владу у намаганні просунути на ключові посади вигідних кандидатів. Про кого саме йде мова і хто покриває корупцію у вищих лавах юстиції України, дивіться у нашому матеріалі. Директор відомої мережі готелів Ірина Пшенна ще з минулого року судиться із колишнім чоловіком за майно. Справу програла, подала апеляцію. Та потім громадські активісти опублікували в мережі інтернет начебто переписку адвоката її чоловіка. Виявилось, на рішення суду могли вплинути. Із средств масової інформації ми вдруг узнали о том, що якби рішення першої інстанції було получено суддею по електронной почте от адвоката моего бывшего супруга Андрея Гусака. И, соответственно, вынесено это решение слово в слово, именно так, как было написано в электронной почте. За даними ЗМІ, рішення міг підготувати батько адвоката, член Вищої ради правосуддя Микола Гусак. Ось копія начебто їх листування. Микола Гусак – скандальний служитель Феміди, який, за даними ЗМІ, активно допомагав втекти від кримінального переслідування суддям-зрадникам у так званих ДНР і ЛНР. А його сина, адвоката Андрія Гусака, звинувачували у підготовці антиукраїнської пропаганди через свою медійну компанію. За фактом підготовки рішення Оболонського суду членом Вищої ради правосуддя Нацполіція вже відкрила кримінальну справу. Утім, замість того, щоб залишити посаду, одіозний суддя Микола Гусак вирішив навпаки піти далі кар'єрними сходами. Взяв участь в конкурсі до Верховного суду і отримав один з найвищих балів. Такі історії не поодинокі, каже адвокат Ростислав Кравець. Результати конкурсу, який проводить Вища кваліфікаційна комісія, юристи вже неодноразово ставили під сумнів. В мене виникає сумнів його об'єктивності, неупередженості, а також законності. Тому що, коли ми стикаємось, наприклад, з оцінками, яких чи тим, кого допускають для подальшої участі у конкурсі, кого відсіюють, то виникає все ж таки сумніви обґрунтованості тих рішень, які приймає Вища кваліфкомісія суддів. Не зазначається там остаточний бал, чи остаточне рішення пройшов, не пройшов. На чому він ґрунтується, не зрозуміло. І це дає підстави вважати, що фактично конкурс відбувається повністю контрольований і відбирають виключно осіб, які тим чи іншим чином вигідні діючій владі і які будуть до неї лояльні. Діючий суддя Верховного суду України Богдан Пошва теж брав участь у конкурсі. Не вистачило лише чверть бала. При цьому тести і на знання, і на доброчесність пройшов успішно. Хто занизив його оцінки, не знає. Каже, можливо, забагато критикував сам закон. Ситуація, яка триває з кваліфікаційним оцінюванням, є досить таким результатом невеликої професійності суддів, які брали участь у цих саме в цьому процесі, в прийнятті цього закону. Коли сформована Вища кваліфкомісія по принципу, що ті судді обираються і вони не здійснюють правосуддя, значить, по суті, втрачається рівень людей. Це вже, скажімо, суддя швидше стає чиновником. Більше того, кожен з таких чиновників на 3 роки фактично має імунітет від правосуддя. Строк придатності, вірніше, достатності або легітимності кваліфікаційного оцінювання триває 3 роки. Виходить, що суддя чи претендент на посаду судді, який пройшов кваліфікаційне і, скажімо, став призначений на посаду, він, виходить, 3 роки має індульгенцію здійснювати, виходить, будь-що. Наразі конкурс оголошено на 78 посад суддів Верховного суду. Він має завершитися вже за кілька місяців. Хто саме за таких умов може потрапити до Верховного суду і які рішення і на чию користь прийматимуть такі служителі Феміди, можна лише здогадуватись. Ця судова реформа, на мій погляд, не дає підстави вважати, що ми формуємо незалежний суд. Ми якраз навпаки формуємо залежний суд, повністю залежний суд, який не буде приймати рішення проти будь-якої діючої влади. Прийде інша влада, вони також будуть виконувати і завдання. 3 найуспішніших конкурсантів – члени Вищої ради правосуддя Микола Гусак та Тетяна Малашенкова і її голова Ігор Бенедесюк. Про них ми розкажемо у наступному матеріалі. Оксана Григорєва, Леоніда Борін. Подробиці. Телеканал «Інтер».